Вітаю всіх, слава Україні! Написав я цими днями ще три пісні. Перша пісня, вона про тих людей, які ходять в зібрання, які входять в Божі храми. Ну і не дивлячись на те, що вони вивчають Слово Боже на основі Біблії, ну але вони не завжди живуть по тим духовним законам, які описані в Біблії. Тому що вони можуть дурити інших в житті, вони сприймають всіх людей як ворогів, як конкурентів. Не завжди вони діляться тими знаннями, які є. І так, щоб ввести когось в обману, вони спеціально дурять людей, що стосується їхньої професії. Ну, це ще раз показує, що ніякої духовності нема у цих людей, навіть що вони моляться, падають на коліна. Один одного величають, обнімаються, обцільовуються там. Тому що все рівно все вони сприймають з матеріальної точки зору, вони оцінюють людей по їхньому зовнішністю, по їхньому соціальному статусу, по їхньому матеріальному, фінансовому статусу, по розміру їхньої кишені. Оце є їхня така духовність, я з такими людьми стикався. Тому про таких людей і написав пісню. Так, є багато віруючих, які дуже настирливо, от вони переконують, що читай Біблію, спілкуйся з нами, і ти будеш пізнавати Бога. На що я хочу сказати, що я хочу пізнавати Бога незалежно від них. Я хочу собі прочитати Коран, прочитати про буддизм, про східні вчення, де говориться про Бога. Так само про культуру Єгипта. Я хочу знайти там якесь раціональне зерно. Я хочу сам розібратися в цьому. Я не хочу, щоб мені брали і насилували мій мозок, мою логіку. І хочу шукати відповіді, і щоб відповідь мені дав сам Бог, а не саме вони. Особливо це тоді, коли я є людина свідома, коли мені вже років 48-50. Ну, а ті люди, вони хочуть показати, що вони дуже розумні, це не вихано воно з їхньої сторони. В Бога я вірю, і я вважаю, що треба молитись до Нього, звертатись до Нього, і що Бог тобі дає і розкриває ті істини саме тією мовою, якою розумієш її ти. Тими образами, тими подіями, які є в житті. Бог підходить до кожної істоти, до кожного творіння в цьому світі, на землі, індивідуально. Ну, це перша пісня. Друга, третя пісня – це про те, що треба уникати дурнів. Завжди не вступати з ними в спір, тому що цей спір тільки затягує тебе у якесь болото, в марноту, відбирає енергію, а ту енергію ти можеш спрямувати у щось таке, що ти можеш пізнати якусь нову інформацію, зробити набагато більше якоїсь корисної роботи для себе, аніж доказувати щось дурням. Просто треба робити своє, не звертати на цих людей, не вступати з ними в спір, конфлікт. Ну і зараз вам заспіваю оці три пісні, які я написав. Я вірю в Бога, я вірю в вищу силу, лишень Христос для мене наче міф. Його не бачив, а бачу в світі лихо, людей я бачив добрих та лихих. Бо ж бувало так, хто праведником звався, і в церкву завжди в зібрання ходив, то в житті він частіше помилявся, нужденних своїх і близьких він дурив. Бо ж заздрість чорна у серці його була, знання своє у собі він таїв, і досвідом своїм ні з ким він не ділився, нашкодить іншим порадами хотів. Бо ж доброчинність була йому, мов ширма, щоб праведність всі бачили його. Ну а цинізм їдкий, це є його мірило, духовності вже обмаль в нім було. Бо ж проти річах самообману часто порад не міг він дати до ладу. Хоч і на словах він був вже дуже мудрим, бо ж всіх лякав він пеклом наяву.
казав, що є він благословенний Богом. Та тільки ж дуже помилявся він, не мав у собі Христової любові, і як Христос чудес він не творив. Науку вірив, знаннями керувався, на ризик він ніколи не йшов, а ближніх своїх він міг лиш осудити та осміяти почуття й любов. Так де вже віра, і де його духовність? Не було й близько, а був лиш прагматизм. Ну а духовність, вона не наче ширма, яка ховала гордість від усіх. Я вірю в Бога, я вірю в вищу силу, лишень Христос для мене наче міф. Його не бачив, а бачив в світі лихо, людей я бачив добрих та лихих. Бо ж бувало так, хто праведником звався, і в церкву завжди в зібрання ходив, то в житті він частіше помилявся, і нужденних своїх, і близьких він дурив. Бо ж бувало так, хто праведником звався, і в церкву завжди в зібрання ходив, то в житті він частіше помилявся, нужденних своїх і близьких він дурив. З дурнями ніколи в збір ви не вступайте, будьте розумніші, ви в 100 крат за них. Діло мати з ними, просто уникайте їх розмов безплідних, марноті п'янких. Бо ж коли затягне розум ваш болото, довго коперсатись будете ви в нім. Краще, щоб достойних справ зробить багато, бо в житті оцьому не вгодиш усім. Бо ж коли затягне розум ваш болото, довго коперсатись будете ви в нім. Краще, щоб достойних справ зробить багато, бо в житті оцьому не вгодиш усім. Ну а дурень дурнем пихи лиш багато, наче би гарцює своїм копитом. Слухає він інших та думок немає, хай він дружить краще з братом бараном. Хай вже їхнє стадо буде десь в загоні, а не в твоїй світлій трепетній душі. Ну а ти будь з Богом та вивчай закони, та пиши про мудрість піснею вірші. Хай вже їхнє стадо буде десь в загоні, а не в твоїй світлій трепетній душі. Ну а ти будь з Богом та вивчай закони, та пиши про мудрість піснею вірші. І проси у Бога мудрості і натхнення, та молися Богу й тільки лиш йому. Бо ж Отець Всевишній дасть всім откровення, відверне він горе, заздрість та біду. І не надійся в горі на людей нікчемних, бо ж людина в світі цьому марнота. Пихи в ній багато й гордості земної, бо ж без Бога буде підлою вона. Не надійся в горі на людей нікчемних, бо ж людина в світі цьому марнота. Пихи в ній багато й гордості земної, бо ж без Бога буде підлою вона. Дурнями ніколи в спір ви не вступайте, будьте розумніші, ви в 100 крат за них. Діло мати з ними, просто уникайте їх розмов безплідних і марноті п'янких. Бо ж коли затягне розум ваш болото, довго коперсатись будете ви в нім. Краще, щоб достойних справ зробить багато, бо в житті оцьому не вгодиш усім. Бо ж коли затягне розум ваш болото, довго коперсатись будете ви в нім. Краще, щоб достойних справ зробить багато, бо в житті оцьому не вгодиш усім. Слава Україні, ми переможемо, смерть ворогам! Невдоволеним був бик в долі своїй вічно, в
все сприймав буквально він, та категорично, і як кугут крильми махав, він перед слабкими, і вихвалявся дуже він яйцями своїми. І тому цей півень бик в дурнів був пошані, наче альфа він самець був в Афганістані. Борт за нього мазу всі, хробаки тягнули, коли в них разом із ним п'янки спільні були. Ось такі то є бики, що не мають клетки, бо ж вони на писок свій хочуть табуретки. Бо ж лохи вони в житті, хоч і дуже моцні, це дебіли по житті й тварі остаточні. І тому ви цих биків краще обминайте, і у спір та у контакт з ними не вступайте. Будьте вищими за них розумом, душею, відсторонтеся від них чіткою межею. І не зліться на биків, бо ж то є тварини, не збагнути їм в житті розуму людини. Бо ж колись їх знайде щось в житті та долі, і не буде більше в них наглості й сваволі. Ось такі то є бики, що не мають клетки, бо ж вони на писок свій хочуть табуретки. Бо ж лохи вони в житті, хоч і дуже моцні, це дебіли по житті й тварі остаточні. Невдоволеним був бик в долі своїй вічно, все сприймав буквально він, та категорично, і як кугут крильми махав, він перед слабкими, і вихвалявся дуже він яйцями своїми. І тому цей півень бик в дурнів був пошані, наче альфа він самець був в Афганістані. Бо ж за нього мазу всі, хробаки тягнули, коли в них разом із ним п'янки спільні були. Ось такі то є бики, що не мають клепки, бо ж вони на писок свій хочуть табуретки. Бо ж лохи вони в житті, хоч і дуже моцні, це дебіли по житті й тварі остаточні. Ось такі то є бики, що не мають клепки, бо ж вони на писок свій хочуть табуретки. Бо ж лохи вони в житті, хоч і дуже моцні, це дебіли по житті й тварі остаточні. Бо ж лохи вони в житті, хоч і дуже моцні, це дебіли по житті й тварі остаточні. Бо ж лохи вони в житті, хоч і дуже моцні, це дебіли по житті, тварі остаточні. Слава Україні, ми переможемо, смерть ворогам!